U imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Pan z wami. I z duchem Twoim. Witamy Was, drogie braty i siostry, na Eucharystii, Świętej Mszy. Tak что неделю збираємося на супольне прославлення Бога, на подяки Пана Богу за всі доброти і ласки, які кожного з нас одорве. А так само приходимо з певними своїми справами, проблемами, потребами, які хочемо довіряти доброму Богу. Хочемо складати так само эту просьбу об допомозі Йому на опеці. Сьогодні в особливий спосіб ми розділяємо радість
z присутніми тут батьками і будемо удільниками сакраменту Святого Хресту. Тому, дорогі батьки, на початку питаюся у вас, яке ім'я вибрали ви для свого дитяті? Аріана. Чого ви просите у Костьола Божого для Аріадни? Просто. Дорогі батьки, просите хресту для вашого дитяті. Чи усвідомляєте ви, що приймаєте на собі обов'язок виховати його віри, як заховуючи Божі заповіді, і воно любила Бога і ближнє, як нас навчив Ісус Христос. А ви, хрестні, ті готові допомагати батькам цього дитяті виконувати їх обов'язок? Аріадна, християнська супольність, Костьол Божий, приймається без великої радості, але ім'я позначає тебе знаком крижа, після мене, тим же знаком Христа Збавця, тебе позначать батьки і хрестні. Как годно удельничать в этих святых таємницях, станем правде перед Богом и перепросим Его за все наши грехи и провины. Споведаюся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, всех анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог всемогутный, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся
ласка для нашей парафии. Молимся. Ласкавый Ojcze, Ty праз Сына Твоего откупил нас и учинил своими усыновленными детьми. За отцовской добрынёю глянь, просим на усі, кто верить у Христа, и одари их соправдной свободой и вечной спадщиной. Проспада наша Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и володарить в едности Духа Святого, Бог прозвучи веки вечные. Читание книги пророка Исаии. Скажите малодушным, будьте отважными, не бойтесь, бо Бог ваш избавить вас. Тады очі сляпих будуть бачить, і вуші глухих відкриються. Тады кульгавий, як олень, подскочить, і язик нямих ускликне радостно. Бо почне бить криниця води у пустині і потоки у степах. Засохла земля. Он обещал тем, кто любит Его. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Пан з вами. Читання Святого Євангелія поводле Марка. У той час Jezus wyszedł z ziemi Tyru i прошел про Сидон до Галилейского моря посеред межев Декаполиса. И принесли до его глухонемого и просили, как усклав на его руку. Отвевши его далей от натовпу, поклав у его в уши свои пальцы. И плюнувши на них, докранувся ими до его языка. И, поглядевши на небо, уздыхнул и сказал ему: «Эффата», что значит «откройся». И одразу ж открылись в уши ягоные, и развязались путы языка ягоного, и почал говорить выразно. Тады Иисус загадал им, как никому не казали, а кольки не заборонял им, яны еще больше оповедали. И, будучи надзвичай здивленными, казали: «И он зробил все добро, учинил, что глухие чуют, а не моя говорить». Это слово Пана. Милованы Христе, браты и сестры, таким выходом, może, do dzisiejszych tych rozważań, do temy, jaką chciałbym сегодня z Wami wspólnie razem rozważyć. Niechaj będzie to drugie czytanie Послання Świętego Apostola Jakuba, які говорить o pewnej sytuacji z pierwszego kościoła. Zwracają uwagę na pewne takie, no, można сказать, problemy tego porównania, oceniania, kiedy
глядится на человека, на его статус, на его на якісь ті убрання, що напранути, напевно, його не матеріальне, так само багаті і так далі. І звертаю увагу, що серед віруючих так не повинно бути. І думаю, на сьогоднішнім часі, якби такої проблеми може не існує, не думаю, що як-то ми у такий спосіб глядимо, що правновимося, а принаймні у Kościele nie zajmują miejsca odnośnie tego, jak to prano, czy to w jaki sposób na odwrót. Także to pokazuje, że to z pierwszych miejsc nie się uciekają, wtedy gdzieś nazad zostaje, co to tylko trzeba zapraszać na odwrót jeszcze właśnie do tego pierwszego miejsca. Ale to tak samo jest u tego człowieka, nie ma czymś говорить i czuć. To problema komunikacji. Bo думаю, pierwszym naszym sposobem komunikowania się jeden z drugim, to w pierwszym czergu, to, że my możemy говорить. Ja mogę do was говорить do was, wy możecie słuchać, czuć, formować pewne sobie думки odnośnie tego, co czujecie i odbywaється właśnie ta komunikacja. I ten człowiek tego nie mógł. I kiedy my pochodzimy na obraz всего człowiectwa tak samo, to możemy zauważyć, że w historii był ten moment, kiedy ta komunikacja pomiędzy człowiekiem i Bogiem była bardzo bliska. Kiedy my czytamy opis tej historii u raju, u tym edemskim sadzie, to czytamy o tym, że Bóg prowadził jakby u południe prasad i Adam razem z nim szpacerował gdzieś po tym sadzie edemskim i na pewno o tym usiłowali gdzieś sobie rozmawiali. Adam i Ewa czuli, pierwsze ludzie czuli Boga, rozumieli Jego, mogli jakby wielmi tak blisko czuwać Jego присутność. I tak naprawdę grzech pierwszorodny, co zniszczył pierwszą czergą? Zniszczył mianowicie naszą komunikację, nasze właśnie to poczucie bliskości Pana Boga. I to znaczy, że z usiłku to nie możemy. I my to, może tak samo, każdy z was może dać pewne świadczenie odnośnie tego, że tych momentów w życiu, kiedy my to świadczyli tak wielmi blisko Pana Boga, Jego nadziejności, Jego pomogi, Jego uprawienia, Jego łaski. Ale tak naprawdę grzech pierwszorodny to jest, co zniszczyło nam taką możliwość odczuwania, czuć Boga. Taki prosty, zwyczajny, a południ, tak jak to było u Rai, nie ma takiej możliwości i nikt z nas nie może wtedy pochwalić, że a południe, сегодня już właśnie południe, chociaż o południe сегодня my czujemy, bo przyszli najprzyświatły i Pan Bóg do nas kieruje, ale tak już codzienności swojej trzeba tak czuje, bo to jest, że Bóg do nas mówić i możemy tak rozmawiać. Kiedy zaczynamy modlić, może tak, ale w takiej zwyczajności naszej na pewno nie. A właśnie ta komunikacja jest nam wielmi potrzebna. Potrzebna dla człowieka właśnie znaleźć odkaz z tego pierwszego czytania, o którym mówimy. Właśnie ta sprawa umienia zobaczyć siebie swoją wartość. Ukochanie, jak zrozumieć siebie, jak zobaczyć, jaką ja mają wartość, swoje miejsce w życiu. Bo to możliwe tylko wtedy, kiedy ja poczuję Pana Boga. Той, kto mnie stworzył. Той, kto we mnie zaklał всю сутność mojego życia, всю rozumienie. Wiecie, my możemy sami sobie mówić wielmi często, że ja wielmi taki ważny, że ja kruty, czy jeszcze coś, ale to nie podwyższyć mojej wartości tak naprawdę. Nawet pierwsze pewne zdarzenie, kiedy nam coś nie trwaje, postawić krysz na wszystkich tych naszych namaganiach. Potrzeba nam kogoś, kto umie nas zobaczyć, kto umie nas ocenić i zobaczyć всю naszą sutność i imiennie od Jego poczuć, od Jego przyjąć tę informację, a nie od Pana Boga. I temu właśnie to nasza łączność z Nim, to nasza jedność, komunikacja z Bogiem jest wiele potrzebna i ważna. I właśnie ten obraz głucha nie mogę, to obraz człowieka после pierwszorodnego raku, jaki nie mają tej takiej możliwości, takiej lekkości. Ale w tym musimy, Bóg nas nie pokidaje sami. I dzisiaj my zobaczymy, jak do Jezusa prowadzić tego głuchoniemowa. I Pan Jezus biera Jego na osobę. Biera Jego osobno, gdzieś sam nas na każdym być.
I гэта не раз можа падкрэсліць з вами тую правду, што будаванне адносін з Богам гэта адбываецца, канешне, у супольнасці. І мы тут дасведчваем вось гэтай магчымасці супольна разам маліцца, услаўляць і разумець, што вось ён ёсць тут сярод нас. Аднак, тым не менш, вельмі важна такі мой асабісты той момант сустрэчы. Бо нішто не заменіць вось гэтай моей асабістай сустрэчы той, дзе Пан Езус можа да нас дакрануцца. Бо гэта сёння чым ён дакранаецца да вушэй ягоных, да языка і в гэты спосаб аздравляе. Мы там можам паглядзець таксама як спосаб такой пэўнай камунікацыі, бо гэты чалавек не чуе і не можа гаварыць, але можа дасведчыць дотыку і таксама бачыць. І таму Езус выкарыстоўвае гэты спосаб, датыкае яго, бо гэты чалавек можа адчуць тактильны такі спосаб, што вось гэты дотык. І вось гэта адбываецца, ён датыкаецца і як бы зрокам сваім паказвае, бо Евангелій запісаў, што ўзгляд паглядзеў Езус у неба, падняў вочы, як бы паказваючы вось гэтаму чалавеку тым, што табе трэба сустрэцца з Айцом, які скажа табе аб тым, якую ты маеш вартасць, скажа, як ты важны для Пана Бога. Гэта такі вельмі важны момант, і у гэтым усім Христос выказваў гэта слово «эфата» – «адкрыйся». «Адкрыйся» – значыць «прымі» гэту правду, «будь адноўлены, аздароўлены», адкрыты на прыняцце Божага Слова, прыняцце гэтай Божай правды. Гэты момант такого дотыку, гэты слоў «эфата», «адкрыйся» адбываецца ў нашым жыцці вельмі часта, бо ў ім Пан Бог прамаўляе да нас. Праз кожную Евхарыстыю прамаўляе праз сакрамент, асабліва споведзі таксама. Калі нас аздараўляе і чыніць нас магчымасць адкрыцца на Пана Бога, адкрыцца на Ягонае Слова, на Ягоную ласку. Вось гэта «эфата», «адкрыйся», калі мы чуем, што Бог адпусціў табе грахі, ідзі ў супакоі. Вось ты ўжо здольны прыняць вось гэтую цудоўную правду пра самого сябе, якая вельмі нам патрэбна і важна ў нашым штодзённым жыцці. Сёння таксама яшчэ хацелася зазначыць, заўважыць, што тыя людзі ўсе, якія бачылі, што адбылося, то сказалі, ён зрабіў усё добра. І зноў жа гэта такі адсыл да кнігі Быцця, да пачатку, калі Бог усё сатварыў. Калі стварыў увесь гэты сусвет, усё бачнае, небачнае, то у Святым Пісанні чытаем за кожным разам, калі ствараў зямлю, неба, зоркі, што ўсё было добрым, а на чалавека, што было ўсё вельмі добрым. Дакладна мы чуем тыя самыя словы, што ўсё зрабіў добра. З аднаго боку, гэта правда тым, што Езус у гэтым усім, мы падкрэслюем, што Езус так як Пан Бог, ён ёсць Пана Богам, а для іх адкрыўся, як той, які мае магчымасць стварання нанова, гэта аздараўлянне, ўсё рабіць добра, так як Бог. А з іншага боку, гэта слова, якія вельмі патрэбныя нам, якія мы можам пачуць толькі ад Пана Бога, якія, гледзячы на нас, гавораць, што ўсё ў тваім жыцці добра, у тым сэнсе, што я цябе бачу як добрага. Нават калі мы сябе так не ўмеем пабачыць, і нам здаецца, што мы не варты вось гэтых слоў, то так naprawdę толькі ад Бога гэтыя словы можам сапраўды пачуць, яны могуць перамяніць і перамяняюць наша жыццё. І таму сёння асаблівы спосаб хочу прасіць і маліцца аб тым, каб вось гэта Эўхарыстыя, тыя ўсе сакраменты, у якіх мы ўдзельнічаем, адкрылі нашыя вушы, каб мы маглі пачуць гэты голас Пана Бога, які кажа: «Ты моя дачка умілаваная, ты мой сын умілаваны. У табе ўсё добра». Бо у такі спосаб Пан адносіцца да нас, бо для яго мы все ягоныя дзеці, якія маем вось гэту вялікую вартасць у ягоных вачах. І ён прагне ўсіх нас адарыць сваю ласку, сваю любов'ю і даць нам спаўленне. Таму сёння просім Езуса Христа аб тым, каб ён аздаравіў нас, адкрыў наsze сэрцы, наše духовныя вушы. І да гэтай вось правды, каб мы маліліся прыняць, каб адкрыў нашы вусны, каб мы імі маглі праслаўляць сёння Пана Бога, каб мы яго маглі адказаць таксама вось
на эту правду, так само нашим таким прославлением, нашу хвалу, яку хоче Богу віддавати. Нехай Свята Христа стане для нас учтим моментом нашого оздоровлення, нашого ефата, нашого відкриття тої чудовної правди Божої любові до нас, що все, що створив Бог у нас, так само було добре, і до цього добра, до цієї святості, досконалості Бог усіх нас захоче. Ну а тепер всі разом повстанемо, як бути свідками цудовного такого моменту, великої радості, Ariana stanie właściwie takim Bożym dzieciom i teraz dar Ducha Świętego będzie oczyszczony z pierwszorodnego rachu, to znaczy odkryje się na tę prawdę, jakby Pan Bóg się nie tak samo chce mieć na jej skazać, to na swoim dobrze to dobre. Просим Ісуса Христа бути милосердним для цього дитяті, для його батьків, хресних і всіх охрещених. Молимся, как з води Духа Святого это дитя родилося до життя вічного. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся, как я стала живым членом Твоего Святого Костола. Тебе просим. Благословенничать Твоего приятного гостиния. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся, как Ты любила Бога и ближнее, Ты научил нас. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся, как наученное словом прикладом христиан, возрастало в святости и мудрости. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. И молимся, как все ученики, заховывая единство веры и любови. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Святая Мария, Мать Божия, Молися за нас. святый Яне Крестителю, Молися за нас. святый Юзефия, Молися за нас. святые Петра и Павле, Молитеся за нас. все святые Божие. Молитеся за нас. Всемогутный вечный Боже, Ты послал в свет Своего Сына, как Он отхилил от нас мод сатаны духа неправедности, от человека вызволенного с темры, перенес чудовное володарство Твое светла. Покорно молим Тебе, как Ты, вызволивший это дитя от першородного греху, учини его святыне Твоей величием место пребывания Духа Святого. Прас Христа Пана нашего. Амин. Нехай обороняет Тебе моц Христа Збавця, и живей володарец на веки вечные. Аминь. Молимся, дорогие браты и сестры, как Пан Бог Всемогутный одарил это дитя новым життям з води і Духа Святого. Боже, небачна емоція, Ти здійсняєш незвичайні речі, про сакраментальні знаки. На протягу історії збавлення Ти подрихтував водою Тобою створеною, як вона виявляла ласку Святого Христу. На початку світу Твой Дух узносився над водами, як уже тоді вода отримала моц освячення. Боже, на в водах потопу Ты дал нам в образ одраджения, бо та самая стихия поклала конец заранам и дала початок цнота. Боже, Ты учинил, что сыны Авраама пройшли по сухим дне Червоного моря, как народ вызволен из неволи фараона, став образом будучи супольности отвыщен. Боже, Твой Сын, охрещенный Яном Хрестителем в водах Иордана, был намащен Духом Святым, а коли висел на крыже, где глубоко пролилась кровь вода. После своего из мертвых повстания, Он наказал учням: идите и научайте все народы, хрестячи их у имя Отца и Сына и Духа Святого. Узгляд на свой костел и пожадай у им открыть границу Святого Христа. Нехай эта вода, с Духа Святого, отримає ласку Твоего единородного Сына, как человек, який створено Твое подобенство, и про сакрамент Христу от бруду всяких грехов обмытый, одразився з води Духа Святого до нового життя дитяті Божого. Просим Тебе, Пане, нехай про Сына Твоего на эту воду сидит моц Духа Святого, как у всех, кто про Христ, похованы разом с Христову смерть, з ним так само повстали до нового життя, і з Тобою живе і володарить у єдності Духа Святого, Бог раз усе веки вечные. Амин. Дорогие батьки и хрестные, про сакрамент Христу, принесенное вами дитя, отримає дар Божої любові, нове життя з води і Духа Святого. Старайтеся виховувати його у вірі так, щоб це боске життя було заховане від заразу, згадуючи свій уласний хрост. Одрачитеся від греху, і ви знаєте віру в Ісуса Христа, бо це віра Костола, який тримає хрост ваше дитя. Ці виракайтеся греху, як жити у свободі дітей Божих. Ці виракаєтеся усього, що веде до зла, щоб грех не панував над вами. Ці виракаєтеся сатани, головної причини грехов.
Wyrakaję się. Pytаю się wszystkich was, czy wierzycie u Boga i cały Wszechmogutnego Stworителя nieba i ziemi? Wierzę. Czy wierzycie u Jezusa Chrysta, Syna Jego jedynego Pana naszego, narodzonego z Dziewy Maryi, zamученого i pochowanego, jaki u was kros pamiętnych i siedzieć prawa ruczejca? Wierzę. Czy wierzycie u Ducha Świętego, Święty Kościół katolicki, jedno świętych, odpuszczenie grzechów, woskrzeszenie ciała, życie wieczne? Wierzę. Это наша вера. Это вера Kościoła, wyznawателя нашего у Jezusie Chryście Panu naszym. Чи хочете ви, як Мар'яна, прийняла просто віру Костьола, яку і ми всі разом тільки що з вами визнали. Говорите. Арианна, я тебе хрещу во имя Отца и Сына и Духа Святого. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Jak łaska wieku Ciebie i zawsiody i na wieki wieczne. Amen. Всемогутний Бог, Отец Пана нашего Иисуса Христа, який визволив Тебе от греху и отрадил з води Духа Святого, сам намашає Тебе хризну збавлення, как Ты долучена до Его народу, пробивала в Христе святару, пророку и была дарована життя вічне. Amen. Алія, Ты стала новым створением и оправнулся у Христа. Нехай это белое одение будет для Тебе знаком годности Дитяти Божьего, с допомогою слова и прикладу близких, неси незабрудженной у життя вечное. Всі разом, класні батьки. Прийміть святло Христа. Вам, батьки і хресні, довіряється підтримувати це світло, як ваше дитя, освітлене Христом, завжди поводило себе як дитя світла. І триваючою вірою могло вийти на зустріч приходячому Пану разом з усіми святими в небі. Амінь. Спел номер 201. Можна. Дай силы, дай
Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу офиару принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме офяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костюлу Святому. Боже, креница соправдой побожности и супокою, дай просим, как гэтуя хвяля. Мы належно шановали Твою велич, и прозудела Ухаристы з'єднали наши душу веры. Праз Христа Пана нашего. Аминь. Пан з вами. І духом Твоїм. Угору серце. Узносимо до Пана. Подякуєм Пану Богу нашому. Богна і справедлива. За правдиводна это и справедливо, слушна и избавена. Как мы завсёды и всюди Тебе складали подяку. Пане Святый Ойче, Всемогутный Вечный Боже, праз Христа Пана нашего, бою з літості до грешного человечества, народився з Панни Марії, праз свою муку на крижі, визволив нас от вечной смерти, а про свое з мертвых повстание дал нам вечное життя. Тому за анgelами, архангелами и за всеми святыми мы обвещаем Твою хвалу, разом з ними вскликаючи. Святий, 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 Пан Бог всемогутний, небо і земля, повнія хвали Твоєї, Господа вишинях, благословлений Той, хто приходить у ім'я Пана, Господа вишинях. Zapravdy Boża, Ty święty, krynica usielakiej świętości, to był jedność z Jezusiem Kościołem. Pierwszy dzień tygodnia, kiedy Jezus Chrystus воскрес и спасал на апостолов Духа Świętego. Праз Христа просим Ciebie, Всемогутный Боже. Освети Ty росою Духа Twojego, которые стали się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrysta. I On, kiedy dobrowolnie wydał siebie na muki, wziął chleb i podzięku Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, każąc: Bierzcie i jeszcze zgotował się, bo to jest ciało moje, jakie za was będzie wydane. Podobnym czynem we wieczeru wziął kielich, znów Tobie podzięku składając, podał swoim uczniom, każąc: Bierzcie i picie z jego usie, bo to jest kielich krwi mojej, nowego i wiecznego zapowiedu, jaka za was i za mnogich będzie prolita dla odpuszczenia grzechów. To czynicie na moją pamięć. Это великая таємниця віри. Обещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и шагаем Твоего прища в хвале. Wspominaючи śmierć z mертвых powstanie Twojego Syna, apeluję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia. Дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа. Дух Святий собрав в одно. Пам'ятай, Пані, про Костюл Твій, розсіяний по всім світі, удосконаля в любові, разом з Папом нашим Францишком, біскупом нашим Казиміром і всім духовенством.
Пам'ятай так само про братов и сестер наших, які поснули надію на воскрешення, і про всіх, хто Твоя ласка дошел з этого світу, і дозволив убачити світло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел у житті вічному, єдності з Найсвятейшим Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом и прочистым Абраником, со святыми апостолами, святым Яном, святым Максимилианом, святым Яном Павлом II, и всеми святыми, які есть в веку подобалися Тебе, как с ними мы хвалили и прославляли Тебя, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже, Ojcze Всемогутный, в едности Духа Святого, уся пошана и хвала, раз усе веки вечные. Молимся до Отца Небесного, як нас научил наш Пан Иисус Христос. Упокои дни наши, да поможи нам умилосердности Твоей, как мы были зложили вольно от гробы, захованы до человека неспокойно. Czekali spełnienie nieszczęśliwej nadziei przyjście Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Bo Twoje władarstwo i moc i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, Ty сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважая на грехи наши, на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарите супокоем и едность. Ки живешь и владаешь, веки вечные. Сопокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак спокоя. Счастливые, покликаны на вечеру Ивону. Пане, я не вартый, как Ты вошел до меня, а я скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя. Я світло світу, каже Пан. Хто йде за мною, не буде ходити у темрі, але буде мати світло життя. Спев номер 23.
Всемогутный Боже, Ты нас живишь и узмацняешь Своим словом найсвятейшим сакраментом. Ученикам негодно приймаючи этой святые дары Твоего Сына, могли стать удельниками Его життя вечного, який живе и владарить на веки вечные. Присядьте, Карловский, что просто хотели шпастерские объявы на 23-ю неделю звичайную. По-перше, ще очень вам дякуємо за сьогоднішню нашу молитву. Дякуємо тим, хто прибирав нашу будову нашого костюм. Нехай добре Бог кожному з вас установиться. А на цій тижні в літургії ми відзначаємо у середу 8 вересня свято на зимовий час, у неділю святої мши о 9, у 10:30, о 12, у 13:30 и 18 годині, у суботу о 8 годині раніці вечором о 19 і в будні дні о 7 годині раніці о 19 годині вечора. Просим так само батьков, дітей познайомитися з розкладом катехези на новий 2021-2022 катехетичний год. У закрытии так само после мши можно записать детей на катехезу, коли еще есть такие, которые еще не записаны, не ходили, то, конечно, ласка, поклопотитесь, у батьки, вынесите ваш это такую отказность за это. И початок занятков 12 вересня, у наступную неделю, дошколята починають свои занятки, ну и уже там относно раскладу, коли ласка, задбайте так само про это. Запрошаємо нових кандидатів до літургічної служби Алтара, коли хтось хотів би з хлопців служити, допомагати нам у служенні, тут Алтара, коли нас запрошуємо. Запрошуємо так само нових кандидатів у дитячої молодіві музичної гурти нашої парафії, так само у новий хор, який повстає польський хор Барка, коли хотів би співати по-польську і прославляти Пана Бога, молитися 9 раніці. У неділю така ласка так само запрошуємо за Христу. Есть машинок так само еще записаться в польскую школу в нашей парафии Яна Павла II и получать польскую мову, культуру, коли кто хотел бы. И так само в этом году открывается так званый институт третьего века для особо старейших, которые хотели так само бы створить полную спольность, встречи, где могли далее его развиваться, что цікаве познавать, так само запрошаем. Kiedy sakrament konfirmacji naszej parafii w tym godzie odbędzie 21 listopada, to poszła niedziela przed Adwentem. Sakrament konfirmacji to sakrament chrześcijańskiej stałości, tak my je nazywamy, w jakim otrzymuje dary Ducha Świętego, tak jak otrzymali apostołowie podczas Pięćdziesiątnicy. I to bardzo ważne, aby każdy z nas ten sakrament w swoim życiu przyjął, kiedy ktoś jest dorosły, jeszcze nie ma sakramentu, to jest taka możliwość dołączyć do podrychtołki. Na tym tygodniu i następnym jeszcze zapisujemy, no i później już patrząc już zaniatki, to będzie u niedzielę paśla świętoj i mszy 14:30, katecheza dla tych, których tu jest na bierzmowanie starejsze. Każdy autorek u 18:45 w Katolice odbywaється nabożeństwo pro zastupnicę świętego Antoni Podłanska. Każdą środę zapraszają na nabożeństwo do świętego Józefa. Dzisiejsze świętowanie, jakie my zbieramy podczas świętej mszy, przeznaczające na patrony duchowne seminary, międzydycyzjalne seminary u Grodnie. A всім юбілятам, іменинникам надихочих тижні складаємо найліпше пожелання Божого благословення, здоров'я і всіх потрібних ласк. Наприкінці святої мши ще так само повстанемося разом і о світі, поблагословимо дітей на початку навчального року і так само всі їхні школьні прилати, які принесли. Na początku nauczalnego roku my przychodzimy do kościoła, aby prosić o dary Ducha Świętego dla dzieci, батьков, nastavników katechezy. My wierzymy, że tylko dziękując światłu Ducha Świętego, my możemy poznać prawdę pro Boga, świat i pro nas samych. Modlimy się. Boże Ojcze Всемогутny, krynica życia i mądrości. U świętym Chrzcie Ty uczynił nas swoimi dziećmi i żywymi członami Kościoła. Глянь на собраних тут дітей, які на початку нового навчального року просять о Твоїм благословенні. Освятли їх розум своїм світлом і запали їх серце огнем Духа Святого, щоб вони познавали правду і по прикладі Твоєго Сина узростали в мудрості і любові. І разом з усіми нами училися прославляти Тебе у супольності Kościoła. Благослови собраних тут детей и принесенные ими школьные прилады,
каб з іх дапамогай яны лепш спасцігалі праўду, дабро і прыгажо створным у такой свеце. Праз Хрыста Пана нашага. На гэты сённяшні дзень, перажывання нядзелі яшчэ, дня, які ў асобны спосаб прысвячаем Богу і нашым блізкім, кругу нашых блізкіх сямей. Прыміце дар Божага благословення, асобны спосаб хоча благословіць таксама бацькоў Ріянны на выжыты труд выхавання таксама нашых дзетак у веры і казанні прыгажосці адносін з Пана Бога. Пан з вамі. Бог даўца жыцця і любові, які сэрца кожнай маці адкрывае для яе дзіцяці. Няхай гляне на маці гэтага хрышчанага дзіцяці і благаславіць яе. Каб так, як дзякую за атрыманае патомства, яна радавалася таксама любові свайго дзіцяці, яго роздзіцюе цнота. Бог крыніца і прыклад усялякага айцоўства, няхай сваёй дабрыні заўсёды дапамагае таксама бацьку гэтага дзіцяці. Каб ён прыкладам свайго жыцця вёў дзіця да сталасці ў хрысціянскім жыцці. Бог, які любіць усіх людзей, няхай ласкава гляне на ўсіх сабраных тут разам блізкіх і сяброў, няхай абароніць іх ад зла і шчодра адорыць супакоем. Усіх вас тут присутних, нехай благословить Бог усемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокой Христа. Дякуємо Пану Богу. Святый Архангел Михаил, Бережи нас у змаганні, будь з нам обороною, супроть спокуси і пастор злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ты, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь пекло шатана і інших злих духов, які на згубу душ свою по світі нам. Найсвятейшее сердце Иисуса, Змилуйся над нами, беззаганное сердце Марии, будь нашим порятунком, Святый Архангел Михаил, молися за нас. Спів номер 12.